18.13 вже на годиннику. Це Вагабунда. Завжди прихисток для йоду. І йод, який виходить за підтримки адвокатського групування Morris Group. І сьогодні у нас в гостях народний артист України, культовий український актор Богдан Бенюк. Добрий вечір, пане Богдан. Добрий вечір. Я перепрошую до свого сорому, я їхав сюди, і я думав, що я якусь чи на радіо їду, чи кудись якусь газету, щось якесь інтерв'ю давати. І коли я побачив вас, то мене перемкнуло трохи, бо я побачив тут величезну кількість гарних талановитих людей і розумію, що я зараз після того, коли у мене Андрій в надвір'ї сьогодні згорав город, і я каміння викидав, щоб посадити щось, бо родина там на двірні, і ти розумієш, що треба зачепитися тут, засадити, аби вони там були, а я в Київ поїду завтра, бо там робота починається. І я жив такими якимись проблемами. Тут раптом я побачив оце довкілля дике, і воно мене зараз застало, так би мовити, зненацька, і я починаю швиденько свої упорядковувати думки. Бо зранку, коли я прокинувся, 7 година, раптом бачу, смс-ка мені прийшла, і подзвонив Заза, подзвонив в Арсамішвілі Автандів зранку і питає: «Дорогий, ти як?» Я кажу: «Та нормально, живу як усі, воюємо своєрідно. Кажу, машини перевожу через кордон, допомагаючи можу, щось випрошую, щось передаю. Та так, кажу, всі живуть. А зрештою моя мама казала, що живий думає про живе». І тут, коли я Зазу зараз побачив, то день сьогодні почався з одного талановитого чоловіка, який в Грузії є. І він каже: «Я тебе люблю». А тут я бачу Зазу Боадзе, який також мене любить, і я це знаю. Бо він для мене написав дуже... Більш ніж Марсімешвілі, набагато. Ну добре, ми виміряємо це все. Але видно, симпатія, яка існує в житті до тих людей, які тобі по духу одинакові, то вони сьогодні якось увінчають цей день, який для мене є просто якийсь цікавий, бо я побачив, що він почався якось цікаво, і зараз буде, вечір наступає, він буде завершуватися із великою сакартвельською душою. А видно, це в мене так на роду написано, бо я народжений 26 травня, а ви знаєте, що 26 травня народився не тільки Богдан Бенюк, а ще й День Незалежності Грузії. І я розумію, що якби я не був українцем, то я би був грузином точно. У мене такий сентимент є. Але я вибачаю, що я так зараз сумбурно про це все розказую, але те, що там у Мирному, в Надвірні, на Бистриці треба газдувати, тут треба їхати в Київ, бо інститут не може запуститися театральний, бо розуміємо, що учбовий процес повинен піти, бо інакше воно все заглохне, якщо воно буде так продовжуватись. А гарантії ні в чому ніхто ніколи не дає, і студентів викликати бакалаврських – це проблема своя є, а і театр хоче... В вівторок збирається збір трупи, але ми розуміємо, що наш театр знаходиться під адміністрацією президента, і якісь вистави грати, то будуть так обшукувати, і труси знімати з тебе, і все будуть знімати. І правильно, бо так і потрібно бути, бо знайдеться якийсь ідіот і щось зробить, то будуть тоді проблеми. Але і життя треба, щоб воно пішло. І тим паче, що цікаво, щоб запустився ще театр Лесі Українки. Мені цікаво, як там події будуть розгортатися в театрі Лесі Українки, і що там буде з цього, і хто буде на чолі цього театру. Коротше, багато всіляких думок від творчості до бульби, але так воно і повинно бути, бо, мабуть, знову ж живий думає про живе. Я вибачаюсь. Ні, кажіть, ви говорить, я посиду. Я щось мудре мав казати, а я бачу, що слухати. В мене мудре поки що не виходить. Може, загадаєте бажання між двома грузинами сьогодні, що ви подивились? А я про це завжди думаю, мені не треба загадувати. Я весь час думаю про одне й те саме, але ці смакові штуки, вони міняються. Це летить літак до Лондона, і раптом стюардеса помітила, що одна жінка із бізнес-салону перейшла в салон... Економ перейшла в бізнес-салон без дозволу. Сіла собі, і вона підходить до неї і каже: «Слухайте, ви порушили всі льотні правила, будь ласка, ідіть займіть в економ-класі своє місце». Та каже: «Я блондинка, я красива, і я буду летіти тут». Стюардеса підходить до командира корабля і каже: «Так і так, от порушення відбулося». Пілот другий каже: «Зараз я, не хвилюйтесь, я зараз з нею домовлюся». Встає пілот, підходить до неї і каже: «Ви зробили порушення. Вас будуть чекати санкції. Я дуже вас попрошу,
прийдіть, будь ласка, в економ-клас і займіть своє місце, ви не маєте права летіти тут. Вона каже, я блондинка, я красива, я буду летіти тут. Вертається пілот і говорить командиру корабля, так і так, блондинка, не хоче вступатися. Пілот каже, блондинка? У мене жінка-блондинка, я знаю, як з ними говорити. Пілот стає, підходить до неї, до цієї жіночки, нахиляється до неї, щось їй на вухо сказав. Вона відхиляється і каже, серйозно? Він каже, так, ну то я зараз поїду. Вертається пілот назад в кабіну і питає його напарника, ну що, вдалося тобі домовитись? Він каже, так, а що ти їм сказав? Я сказав, що бізнес-клас в Лондон не летить. І думаю, що ми всі часом сидимо в одному літаку і можемо розлетітися в різні сторони. Але слава Богу, що наш літак зараз, який називається літак український, набирає хід. І дай Боже, щоб ми цілісності цієї трималися. Це є дуже важливо. Бо це несподіваний поворот, який ми вже більше другого місяця переживаємо. Але чи всю правду ми знаємо, для мене великий знак запитання. Бо таке враження, що ніби як коло Києва все чисто стало, то ніби і війна закінчилася, а насправді вона тільки починається. Але про неї ніхто не говорить. Принаймні з тих засобів масової інформації, які я бачу, вони мовчать. Хоч ми маємо там... Вперше я подивився, коли був обмін 86 полонених на 86 полонених, то я думав, ми ж вигравали, а ніхто не казав, що в нас наші є полонені. І тому то дуже багато ми ще не щитуємо якихось речей і думаємо, чому ті хлопці, які зараз в Маріуполі і там в Донецькій області, їм не допомагають так, як допомагали в Києві. Як думаєте, чого? Не хотів би це думати, бо мені здається, що там пахне якоюсь іншою ситуацією, яка пов'язана не тільки з виграшем війни, а там ще йде думка в нашого керівництва про те, як вберегтися себе, бо багато дуже моментів, які спочатку війни були, вони викликають подвійне тлумачення. І багато є нечесності, наприклад, і недовіри. Наприклад, де було СБУ, чому там багато керівників, які в СБУ, несуть високі посади, і вони за 2-3 дні до того виїхали геть з України разом з сім'ями. Або куди пропаю перші 2 тижні, наприклад. Ну, так багато таких речей. Mm-hmm. Але чому був розмінований перешив в Криму і так далі. Тобто ми ще з вами будемо розхльобувати після перемоги. Будемо ще багато робити всіляких тих речей, які для нас зараз мають подвійне трактування. Ну, дивіться, ви зачепили таку тему, не з того, я думаю, починати, але... От є зараз така базова фраза, але все решта давайте після перемоги. Поки що не чіпаємо цей бік, не дивимося, все решта заради збереження нашої єдності. Про це йде мова, правда ж? Ну, як правило. Ну, ви знаєте, з такою фразою прикриватися, вона також... Але переважно так нею, от, тож, бачите, ви самі кажете, так, як є, прикривається. Так. Тобто багато речей не піднімається, кажуть, чекай, не треба, давай ми зараз, от, наш президент по всьому світу виступає, не треба всю решту після війни. Це правильно чи неправильно? Звичайно, що неправильно. То не можна так сказати, давайте я одну річ якусь зроблю, а потім будемо робити далі. Ми повинні робити все одночасно і виправляти свій внутрішній світ, і відстоювати свій внутрішній світ, все це треба робити одночасно, бо інакше ми будемо мати каліку знову. Знов каліцтво в нашій незалежності. А це каліцтво, воно дуже болюче для нас. Хоча ми кажемо, що ми зараз ніби згуртувалися, що нація українська згуртувалася, насправді ні. Той відсоток патріотів, який був 10-15%, він так і воює зараз, він так і є. Але, слава Богу, з'явилися, як на мене, у наших військових колах люди, яким можна вірити. Бо мені видається, що наступним президентом і прем'єр-міністром України мають бути ті, хто воював і хто прийшов війну, для того, щоб очистити внутрішній оцей бардак, який у нас є. І це можна назвати, що це хунта, хунта. Національна вона повинна бути, бо інакше ми знову будемо тягати ті всі самі речі, які до цього були. Вчора чи позавчора десь я, так мені попринаймні проскочило, що Арестович, всі знають це прізвище, ви собі сказали, що ви тут починаєте розказувати про міністра оборони. Та міністр оборони виконує те, що йому наказують. І більше його, ну, умовно кажучи, фраза була побудована так, що вся його заслуга тільки в тому, що він чітко виконує накази. Міністр нашої оборони ЗСУ, який завдяки вір ЗСУ зараз основний, як на мене, слоган, і завдяки чому ми перемагаємо, тому що віримо ЗСУ, і ЗСУ – це ті, хто нас
не поки що підводить, не дурить і так далі, як політики. Хунта. Прозвучало слово. Але як не буде хунти, от зараз три канали закрили, просто так. Демократичні. Ну, от три канали закрили, телевізійні. Там п'ятий канал, еспресо і прямий, так. От закрили без нічого і просто так. Це що значить? Це значить, що, як на мене, от мені дуже подобається... Так, чого нам чекати далі з такими от віражами? Мені важко сказати, але я відчуваю, що там щось недобре є. Угу. За тим стоїть щось недобре, і знов черговий раз якісь є речі, які пов'язані з тим, аби зафарбувати в інший колір, не казати всю правду до кінця. Тим паче зараз, коли почалися південні всі наші військові випробування, непрості. І мені видається, принаймні, з сьогоднішнього дня, я так думаю, що збереження своєї влади після війни, якщо вдасться нам виграти, а я вірю, що ми виграємо, бо не президент виграє зараз. Президент просто попав в такі обставини, де в нього виходу ніякого не було. І я вже говорив не один раз, що завжди нам попадалися ті президенти, яких український народ виховував. І тих, хто виховувався, то він ще жив. Хто не виховується, то два драпака. Це і також виховується українським народом, обставинами. Бо судячи з того, як під Києвом зупинилися всі російські війська, які йшли звідти, і як війна починалася, і як потім казали, що ми знали, що буде, але ми не хотіли тривожити український народ і так далі. Ну, відговорки всілякі знаходяться. Але відчуваємо, що тут несподіванка сталася для них. Мабуть, там події мали б розгортатися якимось іншим способом, або лапки підняти і здатися, і бути якимось намісником і так далі. А тут знову український народ повернув по-іншому. І ці обставини, вони будуть і диктувати, тому то до Айдара певне відношення і до тих людей, які там воюють, і до військових, і до міністра закордонних справ, то він був, майже не сходив з екрану, тепер його відтіснили, тому що він перебиває картинку президента України. І багато таких речей, які спрацьовують, на жаль, на жабу. Оця жаба, яка сидить в кожної людини, вона, а маєш ти оточення те, яке недалекоглядне, яке працює з того, щоб зробити з нього великого лауреата Нобелівської премії, то ну хай би він був, я не проти. Але тільки, щоб на користь... Нобелівську премію отримав український народ. Угу. Бо зброю ту, яку ми отримуємо, і від американців, і там інших, виявляється, що вона ще теж якої вона якості. Ну... Бо вона може бути і просрочена, і термін, і потім не спрацьовує, і так далі. Тобто ми можемо отримувати ще фуфло, яке щось з п'ятьох вистрілює один. Ну і тому треба тут теж багато сіяти ще через сито все. Допомога допомогою, але як вона дається, як і все рівно в кінці кінців людський фактор, хлопці, з якими я їхав в поїзді, двоє айдарівців, які їхали на 4 дні додому, і які не мають бронежилета. І я їм кажу, та давайте я вам дістану кілярові, там почав видзвонювати, що вони, ну там ще треба буде пластини пхати і так далі. Але вони не мають, але вони мають дух. А дух — це просто такий бронежилет, що ти нікуди не проб'єш. І тому то ми будемо сподіватися на цей дух український. Ви мегаталановитий, суперпрофесійний актор. От ви замічаєте, раз ми вже почали цю тему, президент, аватар теперішній, скажімо, який виступає, це дійсно його поміняла так ситуація? Чи все-таки це від тому, що він... От ви як актор щитуєте, де там акторство, а де там... Ні, акторство в ньому постійно присутнє. Ну, я ж бачу, в нього куражі акторський, його несе, він, ну, от, власне, він вірить в обставини, і він цим дуже добре користується. Але я розумію, що він по хвилях понесло його, і тепер... Ну, хай воно несе така хвиля патріотична, яка зараз нібито є. Але ж я бачу, що там стоїть ще інші якісь предтечі, які його стараються повернути в іншу сторону. І воно іноді дуже яскраво проявляється, надзвичайно яскраво. А є такі штуки, що одні постараються повернути одну сторону, викати, хтось стоїть, а хтось другий стоїть за ним, і який не дає повернути цю сторону? Я посекаю.
що все-таки накрити вуха. Україна, над нами є Бог. І от Господь Бог робить так, і Він нам іноді допомагає дуже добре, щоб навіть ми не сподіваємося, звідки воно це взялося. Самий початок війни це підтвердив. Бог зробив так. І це не перший раз у нас твориться в Україні. Так, ну правильно, так, тому що так. Бачили ми у Фейсбуці ці, де хмари раптом, як янголи і так далі, ці всі речі, вони не просто так з'являються. А потім оцей кураж, який ми злапали, то його, дай Боже, не втратити, бо ми завжди якось на короткі дистанції вміли бігати. Угу. І швидко нас солома згорала, і ми думали, та я вже втомився, далі я вже не біжу. А тут стайером треба бути і перти плуга дуже багато часу. І, от, мабуть, ми до цього і приходимо. От Україна зараз, можна сказати, країна номер один в світі, в центрі світової уваги, от в тренді і так далі. Ну, якщо війна буде затяжною, то рано чи пізно може статися так, що така увага до нас пропаде, привичка і так далі. На що нам тоді розраховувати в Україні? Ну, мені видається, що без допомоги ту, яку ми отримали від Сполучених Штатів, від Англії, від Польщі, від тих найближчих, які mm-hmm. стоять, і Литви, в тому числі, ми, мабуть, було б розверталися події по-іншому зараз. Але завдяки цій допомозі так. Але ми розуміємо, що на четвертому десятку оборони України раптом нам казати, що якщо будуть російські літаки летіти туди до Молдавії, там на цю республіку, то ми будемо їх збивати. Так це і Бенюку понятно, що треба збивати давним-давно, та про це не говорити. А треба бомбити їх всюди, а не лякати їх, що ми будемо. І поки ми не підемо в атаку на них, поки ми не будемо виправдовувати, що ой, та там баки у вас там в Вологодській області загорілися, це не ми. Угу, казати угу. ми! І будемо вас здовбати по повній програмі. І хай вони брешуть так просто, кажуть на біле-біле, чорне, навпаки. І світ дивується з того, що вони так нагло говорять про це. І вони ще сьогодні, я взагалі прочитав, що один із євродепутатів говорить про те, що аби Україна дала докази ці правдиві, ці всі із Бучі, всі ці події, які там відбуваються, чи це не постановочного плану. А цей Орбан, вроді би, теж казав, що докажіть мені, ну, з Орбаном там є проблема, з угорці це болюче питання в нас, зрозуміло. У нас любов давня з ним, на жаль. Чи звідти ви, от, за красиву звучить фраза, вона, в принципі, вона має свою логіку, що за українською культурою, за російською культурою зразу вслід приходять російські танки. Я до того, чи російська культура має шанс в Україні найближчі там, десятки років існувати, чи обнулиться повністю, і чи це є в цьому резон і так далі. Ну, бо можеш сказати, що солдати, які там всі стріляють, вони до Совєтського близько не читали, що до Совєтського тут ні при чому і так далі. Колись фраза була в дитинстві мною почута. Я от у звірів вибачення прошу наперед, бо вони цього не варті зараз, в даний момент. Собаці, коневі і москалеві довіряти не можна. Це мені казав дідусь. Так, мені теж. І ми розуміємо, що ця недовіра, вона правдива на 100%. Бо та історія нашого існування, нашої української культури, вона вже про це ми вже 400-500 років відчуваємо дуже, дуже потужно. І тому то нам, я відчував, що ця подія з приводу війни, вона повинна була бути. І вона сталася. Це набухли оці всі стосунки, які от вибухнули зараз продовженням цієї війни. Угу. Бо вона ж почалася ще раніше. Угу. Але оце затище, яке було, воно викристалізовувало оту групу людей, які брали участь в 2014-2015 році і весь час там були. Там сили зібралися навчені, мудрі, і це нам дало можливість набрати певної потуги воєнної, яка дає зараз можливість воювати тим людям, які знають, яким боком автомат угу. тримати. І як з нього стріляти. І тому то ця війна, вона є абсолютно логічна, як для мене, закономірна, але ми мусимо в ній отримати перемогу, бо, мабуть, там будуть стояти за нами і ці люди, які давно її чекають. І оте, що хто винен, хто не винен, з порядку денного нас має зійти геть.
Вони винні. Хто переступив на нашу землю, той солдатик, якому 17-18 років, він нічого не соображає, він винен. Тому що треба думати перед тим, коли ти щось говориш. Так само, як я. Я зараз буду говорити якісь говорю слова, ви знімаєте, і я буду відповідати за ці слова. Тобто я винен, але винен в правді чи в фантазії якійсь свої. Результат. Російська культура має бути присутня зараз в Україні, ні, в українському просторі? Мені здається, що є всесвітня прекрасна культура, і ми абсолютно спокійно можемо відійти від того, що було в нас. Не треба, вже в Києві говорять про те, що і Толстого будуть, і вулицю, і площу, і метро будуть перейменовувати. Нарешті. Нарешті. Трижди Герої України. Толстой називається. Наверху, в підвалі, в підвалі. Я думаю, що в культурі світовій ми знайдемо ще багато прикладів. От сидить чоловік. Геній сидить на першому ряду. І ми розуміємо, що такі... Ні, так чекай, ми указ поміняємо, закладу, що ще при житті можна робити. Не 10 років після, а до. Але теж погано, бо ти вже будеш знати термін. І тому то мені видається, що абсолютно без російської культури, великої так званої, це надуте питання. Часом тепер дзвонять і питають, а як там ті зв'язки наші, а як ви там в кіно знімалися. Та начхати мені на них. Для чого я їх маю чогось переконувати? Вони себе вже повели остаточно разом із своїм президентом. Але якийсь контакт ви мали з ним? Ні, ні, Боже упаси. Ну з ким? От я вам зараз розкажу. Я в Кандагарі знімався. В Кандагарі знімався. Великий, гарний артист. Олександр Балуєв. Жолдак з ним працював. Звізда руська. Він цю інформацію отримав про Україну від своєї рідної жінки. Його рідна жінка, полька, яка переселена з Сокальського району в Польщу під час Вісли. І всі українці для нього, з вуст його жінки, це був 2007 рік. Все, все, іншого немає. І він з такою інформацією ходить. Великий, гарний народний артист Російської Федерації. Все, ну що з ним говорити? Він має таку інформацію. Потім Андрій Панін,